Здравствуйте, меня зовут Диана Чабан. Я в гражданском браке прожила с Александром Кучеренко 17 лет. Последние 3 года он начал протягивать руки на меня, бить меня. И в последнее время очень сильно это было. В воскресенье он меня избил. В понедельник, во вторник мы уехали с сыном на занятия к преподавателю, и я не вернулась. Прожили мы у тети. Потом ребенок захотел увидеть отца. Я позвонила и сказала, что я привезу младшего сына к тебе. Он сказал, хорошо, я привезла младшего сына. Он меня схватил, вытащил с машины. Старший сын открыл ворота, у нас частный дом, загнал машину туда. А муж меня избил і викинув за ворота в одному сарафані. Щорічно більш ніж 1000 представниць слабкої статі гине в Україні від домашнього насильства. Лише 10% з 1 мільйона жінок, які зазнають насильства, наважуються говорити. Зараз я дзвонила і говорю, дай ребенку, пожалуйста, младшому трубку. А він сказав, я тебе лишаю материнських прав. І на сьогоднішній день я нахожусь без документів, без нічого. І я ребенка не бачу. Сімейне насильство вже давно перестало бути особистою справою. У деяких країнах за жорстоке поводження з будь-ким людина може сісти до в'язниці. В Україні жінці, яка залишилася побитою в одному сарафані на вулиці, доводиться стукати у всі двері і просити допомоги. Зараз Діана перебуває в кризовому центрі для жертв домашнього насильства, і таких, як вона, багато. Вислухавши жінку, ми вирішили наступного дня поїхати до її чоловіка, щоби вмовити його повернути документи і дати матері побачити дітей. Діти зі мною, все в порядку. А я сьогодні йду к адвокату, лишаю мені родительських прав. Квартира в хламі, трьохкомнатна квартира, опять самосвалов мусора вивіз оттуда. Є свідетелі, сусіди, Розкидаловська, 48. Следовательно, діти зі мною, все під контролем, я сотрудник управління ГАІ города. Були? Да. А були не буває. А вот так это. Те, що ви знали, молодий чоловік, ті, які були, не вважаються, що вони є. Олександр Кучеренко, чоловік Діани, о 9 годині ранку вже на підпитку. Конструктивної бесіди в нас з ним не виходить. Щоб переконатися, що з дітьми все гаразд, просимо батька запросити до розмови старшого сина. Можливо, в нього своя версія конфлікту в родині. Вона украла деньги. Украла деньги? Да, и золото украла. Угу. И брата украла на 4 дня. Вообще не знали? Да, мы не знали, где мой брат. Дивно чути, що син ніяк не співчуває матері. Адже зі слів Діани, Олексій бачив, як батько її б'є. Ми уточнюємо, в хлопця чи все було насправді так. Я хочу просто пообщатися з вашим ребенком. А, я вижу, що ви хочете пообщатися. Пожалуйста, пообщайтесь. Алексей, скажите, пожалуйста, вот как получилось, что вы присутствовали в тот момент, когда я понимаю, что вы били все-таки ваш сын? Кто нет, сказал никто не так? Бил. Все, будь здорова, короче. Я извиняюсь. Слушай меня внимательно. Слушай меня внимательно. Я все сказал, не надо вот это били, не били. Послушай меня внимательно. Она захотела выселить детей и уехала с квартиры. Спроси. Она хотела выписать оттуда детей, поэтому ну, все, будьте здоровы. Спросить, будьте здоровы, или нет? Все. Вы говорите, спроси и... Все, все, все. А можно увидеть младшего? Все, все, младший сын сказали, что спит. А документы вы можете ее отдать? В Организацию Объединенных Наций. Діалог з Олександром в нас напружений. Він спілкується з нами лише через ворота. Ви просто зараз уничтожаєте самі себе, понятно? Ви збили вашу супругу, вона к нам обратилась. Ми не можемо не реагувати. Хто це сказав? Це ви сказали. Вона сняла побої і заявила в поліцію. Пожалуйста, пусть сняла побої. Пусть подає в суд. Ми розуміємо, що старший син на боці батька. Прохання поспілкуватися з молодшим Олександр ігнорує. Ми вимушені викликати поліцію. Через 10 хвилин приїжджають патрульні. Розповідаємо їм про зброю й погрози. Яке оружие одне охотничье, такі охотничье, а друге стріляє пневматичне. Воно зареєстровано? Оружие? Да. Именно ружье? Да, зареєстровано. Зареєстровано. Так, когда это все произошло? Сегодня утром? Нет, это все произошло 5 числа. Мы пытались забрать у него документы, знакомые пытались забрать документы, после чего соседи нашли мне телефон и мы связались с Еленой.
Вы заявление писали? Заявление писали 5 числа. Хорошо, участковый реагировал на данное обращение? Ничего никто не реагировал, сказали 30 дней, будем разбираться. Вислухавши потерпілу, поліція намагається вмовити чоловіка, щоб той показав молодшого сина. Я Аристарха будити не буду ради такого случая, понятно? А вот старший сын. А ты не получишь вообще, потому что тебе некуда, у тебя нету жилплощади куда. У меня есть же площадь. А вот покажи, поедь всем ребятам, где ж где ты живешь. Очень хорошо. Вот покажешь, вот там потом будет. Ты уже лишена родительских прав полностью. Скажи, с братом все в порядке. Ніхто тебе нічого не дасть. Житло, про яке говорить Олександр, Діана справді має. Воно їй дісталося від матері. Але щоб жити у цій квартирі з малолітньою дитиною, треба робити ремонт. А на це треба час та гроші. І поліцейських, і знімальну групу насторожило ставлення старшого сина до матері. Почему он на вас не реагирует как на мать? Объясняю. Он с февраля месяца не ходит в школу. Папа его поддержал, мама была против. Он должен был получить свидетельство о 9 классах. Его два раза вызывали туда. Папа его поддержал, что не надо никакое свидетельство, ничего не надо получать. Младшего он тоже не хочет отдавать в школу, ему 7 лет. Папа считает, что это рабская предрасположенность, что там рабов воспитывают. Что это вообще... Он сжег учебника. Вы как мать должны тогда... Позаботиться о своем ребенке. Да, он сказал, я тебя выгоню. И выразить тоже свое мнение. Да, а у меня то есть он угрожал вам? У меня не было мнения. Те, що діти не вчаться, підтверджують сусіди. Я действительно в шоке. Просто Діана, когда пришла ко мне, она была в стрессовом состоянии с расцарапанной рукой. И я сама потерялась, если честно, потому что я не понимаю, как можно такое вообще сделать. И так ущемлять и жену, и детей. Тем более, когда Діана сказала, что... Старшому сину не дали закінчити школу, младший не йде в школу. Поки поліція з'ясовувала причину конфлікту, батько все-таки через огорожу показав матері молодшого сина. Але перед тим сказав хлопчику, що ми приїхали забирати його до інтернату. Аристарх, іди сюди, синулечка, іди сюди, тебе ніхто не забере. Синулечка, іди к мамі. Синулечка, іди к мамі. Аристарх, іди сюди. Аристарх, іди ко мені. Аристарх, оставь його. Аристарх, іди сюди. Аристарх, іди к мамочці, іди сюди. Аристарх. Он говорит, я не могу, Аня, не хочу. Ми самі переконались, що батько обмежує право матері бачитися з синами. У таких випадках поліція радить негайно звертатися до служби у справах дітей та органів опіки. Ну, ми зафіксували, ребенок плаче, он хоче к мамі. Можна йому, пожалуйста, подойти, хоча б обняти маму? Пусть мама покаже вам, куди вона хоче ребенка прийти. Да ви його зараз покажите. Я вже показав, все. Діана змушена знову їхати до поліції, писати заяву. До Хмельницького ОП звернулася громадянка Чабан Діана з заявою про домашнє насильство, а саме її побив та вигнав чоловік з дому, не повертає її документи та ключі від її квартири. З даного приводу прийнято заяву, інформація перевіряється. Жінці, яку чоловік вигнав з дому без документів, грошей та речей, та в якої немає жодної підтримки родичів, дуже важко захистити свої права та повернутися до нормального життя. І ця історія не поодинока. Нас вражає той факт, що тільки під камерами чиновники починають щось робити. Ми не побачили негайного розв'язання питання. Його просто не існує. Треба майже на колінах вмовляти людей, які працюють в профільних установах, щоб ті зрозуміли масштаб проблеми. Вчора я була в центрі адміністративних услуг. Ну, у мене запис на зготовлення паспорта тільки на 9 сентября. Сьогодні ми з журналістами під'їхали в центр адміністративних услуг, і завтра мене приймуть і приймуть у мене документи. Залишити Діану сам на сам з її бідою ми не могли. Допомогли одягом та грошима на відновлення документів. Ми й далі будемо супроводжувати жінку в інстанціях та допомагати у вирішенні її проблеми. З цієї історії ми зрозуміли, що, на превеликий жаль, жертви домашнього насильства, виходячи побитими з дому в самому сарафані, стають ще й жертвами системи. І стикаються з новими проблемами та непорозуміннями. Саме тому в нашій країні така сумна статистика. Щорічно більш ніж 1000 представниць слабкої статі гине в Україні від домашнього насильства. Лише 10% з 1 мільйона жінок, які зазнають насильства, наважуються говорити.